І далі будемо говорити про порушення законів та звичаїв війни, поєднаний з умисним вбивством. За такими статтями Офіс Генпрокурора розпочав розслідування розстрілу двох беззбройних українських воїнів. Відео злочину днями було оприлюднено в інтернеті. Відомо, що в українських захисників закінчилися боєприпаси, і вони, піднявши руки догори, вийшли до загарбників, щоб здатися. Тієї миті й пролунали постріли. Попередньо це сталося біля одного із спостережних пунктів поблизу села Степове Покровського району Донеччини. В офісі ж генпрокурора заявляють, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. І долучаємо до ефіру Петра Черника, військового експерта, полковника. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні! Героям слава! Загиблі, за інформацією Deep State, є наші військовослужбовці 45-го стрілецького батальйону. Врешті сталося це під Авдіївкою. От в контексті цього прецеденту, який вже, до речі, росіяни не вперше здійснюють такий злочин, акт такого злочину, Лубінець, омбудсмен наш, звернувся до Червоного Хреста. Які ще організації можуть долучитися, міжнародні маю на увазі, і чи буде справді така, знаєте, дієвою реакція ця саме в контексті покарання росіян? Допоки не рухне путінський режим і допоки вони самі не почнуть видавати злочинців, а це, давайте будемо чесними, дуже мало імовірна перспектива у найближчій історичній відстані, ніхто і ніяк на них не вплине. Давайте будемо чесними, немає міжнародних організацій, нічого не працює. ООН мертвий, ОБСЄ мертвий. Червоний Хрест мертвий, більше того, заплямований контрабандою під час вірмено-азербайджанської війни. Отака сувора дійсність. У мене просто тоді уточнення, як вважаєте, це такі рішення приймаються ситуативно, безпосередньо конкретними військовими армії агресора, чи це таке, знаєте, можливо, якесь негласне ЦУ від керівництва, командування, що можете там когось брати в полон на свій розсуд, а можете когось і вбивати? Давайте ми підемо від протилежного і нагадаємо, що вони витворяли у Бучі, Ірпені та і Бородянці. Причому робили абсолютно всі, як рядові солдати, так і офіцери. Це народ абсолютно хворий на варварство і на звірячість. Вони не прийшли гуманізації і не прийдуть. Тільки повний крах московського імперіалізму. Через років 60, можливо, там щось і народиться людина, не швидше. Про нашу зиму хотілося б поговорити далі. Президент нещодавно закликав не ігнорувати тривоги, бо росіяни в найближчі дні, ймовірно, збільшать кількість обстрілів. Він так і сказав, що особливо у ці дні, вкотре підкреслив особливо, з огляду на ту інформацію, яку маємо про те, що Росія тривалий час накопичувала ракети, дрони, виробляла, власне, розкажіть, якою може бути тактика обстрілів цієї зими, чи буде вона відмінною від попередньої зими, і чи може вона бути вдалою і успішною з огляду на посилення української ППО? Вдалою і успішною для росіян? В частині, що стосується української ППО, то, направду, ми дуже сильно зміцнили. Рівень якості зріс як мінімум у 2,5 рази, а може більше. А МІМ-104 патріоти мають щонайменше 1,5 десятка підтвердженого збивання Х-47М2 «Кинджал» аеробалістичної найшвидкіснішої ракети, котра існує у породі 14,5 тисяч кілометрів. І це, направду, хороша новина. Але пам'ятаємо, що не буває так, що взагалі не буде прилітання. Вони будуть. Навіть знамениті залізні куполи в Ізраїлі ось 7 жовтня показали, що противник може досягати успіху. На жаль, зуміли поставити на конвеєр далекобійні ракети, такі як Х-101, Х-555, 3М-14, калібр морського базування, а також балістику, у першу чергу «Іскандер» і П-800 «Онікс». За моїми підрахунками, десь у межах 100-120 ракет вони можуть застосувати, а 100-120 ракет вони виробляють на місяць. Якщо ми розуміємо, що вже доволі довгий час вони не застосовували такого ракетного озброєння, ну то їхній потенціал десь у межах від 800 до 900 ракет точно є. Одномоментно вважаю, що можуть застосувати десь у межах 100-120 ракет. Разом з тим, показників минулого грудня 236 ракет вони ще не подолали. Чи подолають, покаже час. Чи будуть завдавати ударів, неминуче. І новизною може бути тільки один аспект. Це змішана атака шахедів 136-х і переліченої ракетної техніки. Ну, так, бачите, ми кількість ракет і можливості ВПК РФ постійно обговорюємо, скільки можуть чого виробляти, яких типів, дронів, ракет. Але поки що таких масованих ракетних ударів все
все ж таки і не було, порівнюючи з минулим роком. Що, які чинники на це впливають, з огляду на те, що все ж таки арсенал, він накопичується, але поки прийняття рішення не було російським командуванням? Ну, росіяни дуже люблять символізм, цілком імовірно, що можливе завдання ударів зараз до 6 грудня, до Дня Збройних Сил України. Далі у нас 12 грудня, День сухопутних військ, плюс ми перейшли на новий християнський календар під Різдво, вони також можуть завдати ударів. А насправді обчислити їхню логіку, ну, украй складно. Те, що вдарять, не маю ні найменшого сумніву. Коли, даруйте, не візьмуся прогнозувати. Ну, ми обговорюємо з вами ж не лише спроможності росіян, але так само і наші. Ви на початку підтвердили і зазначили, що так, і ППО зміцнюється, і про це військові говорять. Єнс Столтенберг, очільник НАТО, на цьому наголошує. Але давайте говорити про допомогу, яку ми, можливо, отримуємо, знову ж таки, в грудні і на початку року, в контексті голосування законів в Конгресі, які в грудні мають відбутися до кінця. Я процитую слова Майка Тернера, це, він є головою комітету профільного Конгресу США, і він зазначив, що є проблема в поставках зброї Україні останнім часом, де конгресмени і сенатори розглядають це питання тричі, відхиляючи перш ніж погодити. І проблема полягає в тому, що у США немає розуміння, якою має бути завершення війни. От така позиція у пана Тернера. Звісно, ми обговорюємо часто густо, що ми маємо вийти до кордонів 90-х років початку, ми маємо звільнити всі наші території, виведення російських військ, і тоді можуть бути перемовини. А про що може йтися в контексті конгресменів, тобто яким вони хочуть бачити, яку картину перед собою вони хочуть бачити, щоб швидше все ж таки поставляти необхідне озброєння? На мій погляд, вони не мають чіткого бачення, як виходити із цієї війни. І це, направду, дуже серйозна проблема. Чому? Три жахіття геополітики США, принаймні, як я собі розумію. Повна і кінцева перемога України, тобто вихід на кордони 1991 року, може бути спусковим механізмом для розпаду Російської Федерації. Не можуть американці цього допустити, у першу чергу, через порожній Сибір. Там колосально велетенські ресурси, найрізноманітніші, від нафти, газу і лісу, закінчуючи прісною водою, і прекрасно усвідомлюємо, що ніхто не може дозволити дрейф цього ласого шматка, скажімо, до нового монстра, а Китай таки монстр, і будуть робити все можливе, щоб цього не сталося. Другий головний біль – це потенційне розповзання тактичної ядерної зброї. Давайте нагадаємо, що нога Пригожина ступала на ядерний склад Воронеж-45, і ніхто там не чинив опору. З огляду на те, скільки в світі багато радикалізованих, найрізноманітніших угруповань, починаючих від ІДІЛ, закінчуєте Талібан, можуть знайтися люди, котрі вирішать поборотися за кілька ящиків ядерних снарядів. І ще один дуже такий, на мій погляд, складний момент, як цього досягнути технічно, бо як проходити стару лінію розмежування, це, направду, дуже складне питання. Вони не можуть Авдіївку пройти, а з їхнього боку точнісінько така сама оборона. І якщо стійкість військ зберігається, там треба все засипати десятками тисяч тонн, не одиниць, а десятками тисяч тонн важких авіаційних бомб. Я не уявляю, як Б-52 може зайти у наш повітряний простір. Ви говорили про США і їхнє бачення закінчення війни. А чи є це бачення в Російської Федерації, на вашу думку? Ми почасти від початку повномасштабної війни говорили про те, що і не вбачали логіки в їхніх діях, не бачили, що вони там діють згідно з якимось планом. А як зараз? Чи вдалося їм віднайти цей якийсь конструктивізм? Та я не поділяю точки зору, що вони не мають логіки. У них логіка дуже проста, дуже зрозуміла – ліквідувати українську державність. Просто вони не зуміли це реалізувати за 3 дні там, чи за тиждень, як було на самому початку задумано. Тепер у них також все вкрай просто – заморозити лінію розмежування в тому вигляді, в якому вона є, піти на передишок, почати наново відновлювати свій воєнно-промисловий комплекс і через якийсь час вдарити знову. Це реальність, яку треба приймати як таку. На мій погляд, зараз для них завдання мінімум – це вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Їх би, до речі, це дуже сильно влаштувало. І Путін може сказати дуже банальні і прості слова. Я спеціальну воєнну операцію закінчив. Українці не хочуть закінчувати війну. І на превеликий жаль, у світі може знайтися чимало політичних сил, котрі скажуть, так, треба починати про щось домовлятися. Найнеприємніше для нас у цій фазі війни – це те, що, направду, у стратегічному сенсі у наших західних союзників немає розуміння, а як закінчувати цю війну.
Ну, бачите, у них немає, але все ж таки нам своє робити. І наші військові постійно це доводять. Принаймні, ситуація на півдні, на Лівобережжі Херсонщини, де поступово, покроково, але все ж таки плацдарм потрохи розширюється. До речі, щодо тамтешньої ситуації, росіяни розгортають свої порядки і оборону будують вже на Кримському перешийку, не безпосередньо на узбережжі Дніпра, що є показово, що вони готуються до штурму Кримського півострова, безпосередньо ЗСУ. В частині все ж таки наших спроможностей і то, чого очікувати цієї зими. Наприкінці, десь всередині осені і наприкінці ми говорили про те, що, можливо, війна перейде в таку сплячу фазу, позиційні обстріли артилерійські, і вона буде дещо підморожена до весни, але бачимо, що, напевно, зима буде найбільш все ж таки гарячішою фазою. І це пов'язано, можливо, із виборами. Що захоче Путін і його оточення запрезентувати своїм виборцям на весну, як вважаєте, і що зможе? Не що хоче, а що зможе? В контексті всієї широти фронту по всіх напрямках. Будуть намагатися вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Будуть намагатися за будь-яку ціну взяти Авдіївку. Чи їм це вдасться, я не можу дати точного прогнозу. Нагадаємо, що Бахмут взяли завдяки велетенським піхотним валам. Навіть ПВК «Вагнер» офіційно задекларували, що за 10 місяців вони втратили поза 22 тисячі особового складу. З огляду на те, що Російська Федерація має мобілізаційний ресурс у межах від 1,5 мільйона до 3 мільйонів особового складу, а є фахівці, які стверджують, що і всіх 7, а низового озброєння автоматів Калашнікова на складах чимало, і помирати за родину, за Путіна, за величі вони будуть. Тобто такий сценарій цілком можливо. Як буде в реальності, маємо набратися терплячості і спостерігати. Що ж, дякуємо вам, пане Петре, за ваші коментарі. Як завжди, фахові. Цій порі Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами.